Запорізькі спортсмени виграли 5 нагород на чемпіонаті Європи з бодібілдингу та фітнесу, що 20 вересня завершився в іспанській Санта-Сусанні. Українська команда, у складі котрої були представники Запорізької області, ледь не втратила можливість потрапити на самі змагання, розповідає президент регіональної федерації Сергій Булах. Процес самого пропуску до країни був дуже складним. Всю нашу збірну у складі 70 спортсменів затримали на кордоні і не пропускали до Іспанії. Проте загальними зусиллями ми зуміли знайти вихід. Та після доби перебування у карантинній зоні нам вдалося домовитись про участь у чемпіонаті Європи. Дебютант такого рівня змагань, запоріжець Дмитро Ключник, зумів писати своє ім'я в історію європейського бодібілдингу, здобувши перемогу на чемпіонаті Європи у відкритій ростовій категорії «Маскуляр Менс Фізік». На самом деле, я, в принципі, за цим і їхав туди. Насправді за цим і їхав туди, іншого варіанту не розглядав, адже перебував у відмінній формі. Особливого хвилювання навіть не відчував, адже дуже хотілося відразу себе проявити на Європі та заявити про себе. Бердянська спортсменка Ольга Самойлова вперше брала участь у чемпіонаті Європи, хоча до цього вже виступала на світовому форумі, де виграла срібло у категорії фітнес-бікіні. Каже, задоволена результатом, хоча мала діставати нагороду більш вищого ґатунку. Через пандемію коронавірусу ми до останнього не знали, поїдемо ми до Іспанії чи ні. І лише за півтора місяці до змагань нам сказали, що чемпіонат відбудеться. Тому підготовка була навіть стрімкою. Я вважаю, аби ми 100% знали, що чемпіонат не скасують, то й результат був набагато краще. Проте потрапити до числа медалісток, як на мене, це теж гідний виступ. Також із бронзу до рідного Запоріжжя повернулась минулорічна тріумфаторка світового чемпіонату в абсолютній категорії Юлія Шикула. Багаторазова чемпіонка України щодня проводить по півтори години у тренажерній залі. Каже, інколи буває складно пов'язувати особисте життя, виховання дітей та роботу із складним тренувальним процесом. Моя мотивація – це моя ціль. Якщо у мене є планове заняття, наприклад, готуватись до якогось турніру, то ніщо не може завадити. Відразу знаходяться сили, що потім компенсуються результатами виступів. За останні 2-3 десятиліття бодібілдинг швидко завойовує нових прихильників у Запоріжжі та регіоні, розповідає почесний президент обласної федерації бодібілдингу та фітнесу Валерій Пономаренко. На сьогодні у Запорізькій області працює близько 100 спортивних клубів, де культивують цей вид спорту. Запоріжжя завжди було мекою українського культуризму. Наші спортсмени були володарями Кубку України 8 років поспіль. У нас були майстри спорту міжнародного класу, такі як Володимир Схоляхо та перший заслужений майстер спорту України Олена Буличева. І ці традиції наразі продовжуються. Наступним випробуванням для елітної групи запорізьких представників бодібілдингу та фітнесу стане участь у національному чемпіонаті, котрий відбудеться у середині жовтня у Черкасах. Згодом – підготовка до чемпіонату світу, що запланований на початок листопада також в Іспанії. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.